Оце вікно, мабуть, найбільш постраждали. Скільки тут є? 3, 6, 8. 8, навіть там вверху 9. Естетика, і добре, що ще не наскрізних пробою нема. Таку картину вранці побачив на вікнах Ужгородської школи номер 5 охоронець навчального закладу. У поліції припускають, що хулігани стріляли із пневматичної зброї. Загалом пошкоджено 4 вікна. А от тут бачите? Медичний кабінет. Отут. За словами директора Петра Кіндюха, інцидент трапився на вихідних, коли уроків у школі не було. Я не знаю, хтось дав статтю в Фейсбук, що тут, можливо, під час навчального процесу цього всього не було. Тобто життю і здоров'ю дітей нічого не загрожувало, але майно пошкоджене, звичайно. Поблизу обстріляних вікон знайшли також пляшки з алкогольних напоїв та кулі. Речові докази вже забрали правоохоронці. Хуліганів вони розшукують та визначаються із правовою кваліфікацією справи. Поліція, що прибула за викликом, характер пошкоджень дослідила. Вони характерні як таким, що отримані внаслідок відстрілу по них кулями. Йде мова саме про пневматичну зброю. Скоріш за все, це буде адміністративне правопорушення, тобто стаття 173 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Вже рік, як у школі, немає цілодобової охорони. Є одна камера спостереження, але і до неї немає програмного забезпечення. Директор впевнений, якби все це було, хулігани в школу ні ногою, а в разі подібних випадків їх швидко б знайшли. Нам подарувала фірма канадська Avigilon чудову цифрову камеру сучасну. І півроку ми нею користувалися, і в будь-який час могли побачити і в архіві подивитися, хто заходить в школу, хто виходить в школу. Якщо б такі 4 камери поставити по периметру, то це питання б моментально було вирішено, тому що вони і нічного бачення. В школі сподіваються, що молодиків поліція все ж знайде, і ті відшкодують завдані збитки. Надіємося, що винні будуть покарані.